Ділюся з вами рецептом хрумких зовні та соковитих всередині нагетсів. Для цього необхідно порізати курку на шматочки, додати до неї мед, сіль та спеції. Ретельно перемішати, накрити харчовою плівкою і дати відпочити хвилин 30. Потім мукаємо кожен шматочок спочатку в борошно, потім в яйце та сухарі. Перекладаємо на деко та злегка поливаємо олією і випікаємо хвилин 15-20. Ось і все, домашні нагетси готові. Не забудьте залишити мені сердечко за старання і підписатися, якщо ви досі чомусь цього не зробили. Смачного вам!